пана капітана Ростислава Ячишина, який на зв'язку у нас із Лиманського напрямку, начальник відділення комунікації 63-ї окремої механізованої бригади. Вітаємо вас, доброго вечора. Пане капітане, знаємо, що ви періодично, ваша бригада бере в полон росіян, і це постійний такий процес, іноді в місяцях буває більше їх, іноді менше. Скажіть, якщо так підсумовуючи, за цей рік, чи змінилась мотивація росіян, от якщо ви мали змогу спілкуватися з полоненими, і чи змінились їхні задачі, от якщо так якось за рік підвести підсумки? Ну, давайте найсвіжіший приклад. Буквально кілька днів тому мінометка наша одного з механізованих батальйонів скидає відео, каже, от прийшов до нас в гості товариш з боліт, прийшло таке реально, нещасне, таке якесь перелякане, страшно на нього навіть глянути, знаєте. Кажуть, що солдат, він повинен внушати такий якийсь жах, а не жалість. А от він внушає, реально просто жалість. І от коли подивилися, що в нього в рюкзаку, знаєте, що в нього в рюкзаку було? Прапор. Більше нічого не було. Прапороносець, по суті, так. Йому треба було просто тим прапором десь помахати. Це вже, знаєте, це вже настільки це вульгарне знущання з того особового складу, що я не знаю, мені якось аж гидко на це дивитися, на це командування російське, яке просто так ставиться до своїх людей. І знаєте, напевно, найстрашніше буде, якщо оця орда вся, ця голота, вона потрапить десь в районі цивілізованого світу. Це буде просто біда біда планетарного масштабу. І тому просто ми розуміємо, наскільки важливо зупинити оцю нечисть і просто не допустити її хоч кудись, де є цивілізація. Їм подобається там своїми лаптями щі хлібати, на здоров'я. Але не треба оцю свою культуру чи безкультур'я освобождати інших. Чесно, бо це насправді, це біда і катастрофа. І при цьому, окрім закидання цього м'ясом, масштабуються їхні безпілотники. Здається, саме ваша бригада теж публікувала відео із оптоволокном, яке просто накрило цілим слоєм все. Хотіли б запитати про еволюцію застосування саме дронів. Знаєте, я десь недавно, коли засинав, включив якесь старе кіно «Термінатор 2». І там починалося все, якщо не помиляюсь, там Лос-Анджелес 28-й рік чи що. І я так подивився, думаю, та ні, це Лиман 25-го року. Все те саме, це все ті всі роботи літають, їздять, стріляють. Воно буквально щодня виростає, збільшується кількість, різноманітність тих дронів. Зараз дрони найперше працюють по логістиці. Всі прекрасно розуміють, що таке логістика, як важливо зруйнувати її чи хоча б пошкодити. А оптоволокно, воно настільки виросло, що я питався в хлопців вже чого більше, то кажуть, що вже десь приблизно 70 волокна, 30 аналогів. Десь приблизно так воно йде зараз. От зараз відео птахів Мадяра демонструє, назвемо це рів смерті, танковий рів, який росіяни в тривалий час намагалися форсувати, перелізти, і завдяки ефективній роботі інженерів та FPV-шників, бачите, там вони і залишалися. І що примітно, велика кількість мертвих росіян, вона б мала б якось спонукати, напевне, щось розвивати критичне мислення якесь. Проте не тільки коли ти росіянин. Їх там стає все більше і більше і більше. Ось цей, наприклад, вирішив просто відпочити серед купи трупів інших. Швидше за все, може, вирішив злитися із середовищем, подумати, що зійде і за мертвого здалеку, і ніхто не помітить, і ніхто до нього не полетить. Але це виглядає як якась окремо робити принтскрін і віддавати в якусь ілюстративну фотовиставку, що таке Росія і російські штурми. Купа просто мертвих там залишилось, їх лежить, і цей, що передохнемо, як король на троні цьому, та й будемо рухатися далі. Відео із важкого бомберу, на якому не просто влучання в росіянина, а подарунок росіянину з його подальшою самоліквідацією. Буквально подарунок. Можете подивитися. Там побіг.
Прикинь. Кидай ему в ноги. Пошел до ТМ-ки, прикинь. Бабах! Разорвало, да? Ви чуєте цей захват в голосі бійців з 82-ї, буковинці просто ликують від ось такої дії росіянина і такого його знищення. Напевно, змучений, голодний росіянчик, ось цей одноклепковий, думав, що скидають йому, можливо, якусь їжу його собутильники, але, як виявилось, це подарунок дійсно був ТМ-кою від 82-ї. Я відзначу, що наскільки індивідуальний підхід, бо нехай це один росіянин, але він заслуговує на свою темочку. І фактично, просто подумати, ТМ, там 9-8 кілограм, якщо просто вона не детонує, наприклад, просто 8 кілограм падає, там 9 кілограм з такої висоти, ну, чудово. Є, знаєш, боєприпаси з донаведенням, а це росіянин із донаведенням на боєприпас.